сьогодні в Харкові відбудеться чергова гра регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч», в якій зійдуться харківське «Динамо» і київські «Крижані Вовки». Матч за порядковим номером 64 в календарі регулярного чемпіонату. Зустрічаються аутсайдери турнірної таблиці. «Крижані Вовки» на 5-й позиції, 11 очок після 21-го зіграного матчу. У харківського «Динамо» всього лише один бал після 19 ігор. І цей один однісінький був набраний якраз в матчі проти крижаних вовків у цьому сезоні. Загалом поцікавився я, все ж таки зрозуміло, що в цьому регулярному чемпіонаті харків'яни не перемагали, а коли востаннє вони це робили, робили вони це, зрозуміло, що в останньому, попередньому, точніше, сезоні, і сталося це 23 лютого 2019 року, тобто майже... Ну, 10 місяців не перемагають харків'яни, після того більше 20 поразок поспіль. Крижані Вовки також не перемагають вже доволі давно, 5 поразок підряд. Остання перемога датована 17 листопада, і сталося це саме тут, на арені «Салтівський лід» у Харкові. Тоді команда Руслана Бересенка здобула звитягу з рахунком 11-6, і той матч став рекордним в історії для київських хокеїстів, для команди «Крижані Вовки», тому що ще 11 шайб до того ніколи вони не закидали. Тож, незважаючи на те, що зустрічаються сьогодні аутсайдери, матч обіцяє бути цікавим, принаймні з тієї точки зору, що саме в поєдинках очних демонструють найвищу результативність і ті інші. Тому будемо сподіватися, що сьогодні закинутих шайб буде багато, і цілком ймовірно, що наші сподівання виправдаються. Стосовно складів команд, розпочнемо з гостей. У «Крижаних Вовків» в воротах Максим Дуве під 31 номером, його бекап Антоніо Романов, у нього 50-й, випадку чого може з'явитися на льоду голкіпер, який є другим номером стабільно в цьому сезоні. Дуве тотальну більшість поєдинків розпочинає в старті. Стосовно польових гравців, перша трійка нападу, яка розпочинала цей матч, виглядає наступним чином. 74-й номер Сергій Мікульчик, 39-й Владислав Воробйов, 22-й Нікіта Шабанов. Загалом, якщо подивитися на склад, то три повні п'ятірки сьогодні у «Крижаних Вовків». Урізана заявка, але коли перейдемо до харківського «Динамо», зрозуміємо, що ніякої переваги у харків'ян з цієї точки зору немає. Друга трійка нападу у «Крижаних Вовків» – 18-й номер Валерій Мікрчан, 8-й Микола Дворник, 77-й Олексій Овчинніков, 3-й, 17-й номер Борис Андрющенко, 44-й Ілля Чуйков, 47-й Євгеній Зик, нападник, який нещодавно приєднався до складу київської команди, перейшовши із Херсонського Дніпра. Точніше, розпочинав він цей сезон в Херсонському Дніпрі, потім був відзаявлений, довгий час не грав. І от після міжнародної паузи приєднався до складу команди Руслана Борисенка, встиг зіграти вже в Дружківці. Набраними очками там не відзначився, а загалом у нього 3 очки в поточному регулярному чемпіонаті є на рахунку. Перша більшість у сьогоднішній зустрічі вилучення у складі «Крижаних Вовків». Ми подивимося, чи зможуть динамівці скористатися своїм шансом. Якщо поглянути на статистику спецбригад, то вона найгірша у сьогоднішніх суперників. Тут повне відображення того, що є в турнірній таблиці основній. На 5-й позиції і більшість, і меншість у «Крижаних Вовків», на 6-й ті ж самі показники у «Динамо». Ну, зараз нас цікавить більшість харківської команди, трохи менше 7% реалізація, 6 закинутих шайб на 88 спроб, меншість «Крижаних Вовків» 73,5%. До речі, «Крижані Вовки» найбільше вилучаються в цьому сезоні, 113 разів до цього грали у меншості. 30 шайб пропустили і 4, до речі, закинули в меншості. І це кращий показник у цьому сезоні, стільки ж у Донбасу і Дніпра є в активі. Ще хвилину грати в меншості вовкам, які перевели гру до чужої зони. Кидання за харків'янами. Ну і не поспішають поки що, здавалося б, зміну
могли провести, якщо планували це зробити перед вкиданням, але ще чомусь пауза виникла, і тільки після цього вкидання до чужої зони. Тут Чорноморченко за шайбу зачепився, але недовго її контролював, ненадовго її харків'яни повернули до свого володіння, кидок, і ось тепер уже вступає у гру Михайло Шевчук. Воробйов виходив на ворота, під кутом, щоправда, і поруч знаходився Богдан Панков, тому вирішив кидати з правого кола вкидання нападник Крижаних Вовків. Ну і заробив ще одне вкидання на чужій території. Зовсім небагато залишається захищатися Вовкам, хоча, якщо відверто, цю більшість Динамо не можна розділити на класичне. Команда, яка в кількісній перевазі атакує, а команда, яка в чотирьох захищається. Тут якраз таки все навпаки. Крижані Вовки зараз більше атакують, ніж захищаються, перебуваючи в меншості. Ось уже і Шевчук попереджає про те, що зараз зовсім скоро будуть в п'ятьох Крижані. І через кілька секунд це втілюється в реальність. Продовжимо оголошувати склади. Нападників Крижаних Вовків ми назвали, захисники залишаються. 71-й номер Олександр Воронін, другий Іван Сасак. Перша пара, другий 61-й Іван Федосов, 92-й Владислав Приваліхін. І в третій 9-й номер Руслан Лісін, до речі, екс-гравець харківського «Динамо». І під 13-м номером Ігор Боронило. Знаємо ми цього гравця як нападника, ну сьогодні схоже, що буде виконувати захисні функції, тому що у протоколі саме він зазначений в якості захисника. Покертичан відправляється до штрафного боксу. Друга поспіль більшість для харківського «Динамо». Є можливість відразу реабілітуватися за те, що не те, що не реалізували, просто згаяли час попередні дві хвилини харків'яни, коли мали нагоду. Ну ось зараз вигране вкидання. Абаджан, головна зірка, напевно, зараз у складі харківського «Динамо». Гравець, який тільки-тільки приєднався до команди після того, як виступав на молодіжному чемпіонаті світу в дивізіоні 1-Біл Києві. Перехоплення від Вовків і спроба кинутись під захисника Євгенія Зика. Зика легко зараз ідентифікувати на льодовому майданчику. Біла смуга у нього замість прізвища, до речі, відклеїлася, як вуса у героя одного відомого фільму. Потрібно зараз на лаві поправити цей момент. Ну а поки будуть робити це сервісмени Крижаних Вовків, гра продовжиться в форматі 4-4. Вилучення у складі харківського «Динамо». Мікульчик приймає шайбу за воротами, віддає неточну передачу. Змістився в напрямку борту його партнер, а шайба пішла ближче до центральної вісі. Тепер уже харків'яни на чужій території. Ну, звичайно, що місце зараз побільше на льодовому майданчику, але не вдається скористатися ні тим, ні іншим поки що. Атак з кількісною перевагою ми не спостерігаємо, принаймні. Абаджан проїжджає за воротами. Немає варіантів для продовження Абаджана. Зібрав навколо себе вже двох хокеїстів. І ось тепер обирає найочевидніший варіант. На найближчого партнера віддає передачу. Той загострити не зміг. Це був Богдан Наливайко. Не вистачило навиків форварда йому в цій ситуації, і шайбу він втратив. За воротами Крижані відповідають. Це Овчинніков. Овчинніков! Кидок у ближній кут. Виручає Шевчук. Передача. Ще одна нагода. І знову Шевчук. Під першим номером грає Михайло Шевчук сьогодні. Він у старті, у запасі. Владислав В'язовов, в нього номер 72-й, кидок від Данила Шилкіна. До речі, Михайло Шевчук буде героєм найближчої програми «Льодовиковий період» на телеканалі «Експорт» 26 грудня в четвер перед стартом
першого матчу на телеканалі «Експорт» молодіжного чемпіонату світу в елітному дивізіоні в Чехії. Ця програма буде на вас очікувати, тож дивіться з задоволенням, насолоджуйтесь, в тому числі і інтерв'ю голкіпера, який довгий час не грав, а ось тепер в цьому сезоні повернувся до хокею і захищає кольори харківського «Динамо». Найдосвідченіший гравець у цьому складі, який, як наголошує ледь не в кожному інтерв'ю головний тренер цієї команди Олександр Панченко, є молодіжним, подекуди навіть юніорським, то тут як справжній батько-наставник на льоду Михайло Шевчук. Тож подивимося, що там він розповів. Стосовно польових гравців харківського «Динамо», три повні ланки і ще є десятий нападник. Захисники: Олександр Фірсов, другий номер. У Богдана Наливайка 8-й, Богдан Панков 12-й, Тимур Савченко 35-й, Богдан Швоєв 52-й і Микита Трапезніков номер 88-й. Шайба за воротами Крижаних Вовків, ворота зсунуті, шайба не в сітці, пауза виникає. І якраз нагода представити нападників. Харків'ян: Данило Шилкін 6-й номер, Данило Бутенко 10-й, Павло Борисов 11-й, Расім Абдулаєв 15-й, Ілля Федоров 19-й, Олександр Праведний 22-й, Михайло Геворкян 23-й, Володимир Харін 27-й, Родіон Чорноморченко 37-й і Євген Абаджан 77-й. Головний тренер Олександр Панченко. Представимо його ще раз. Так, ворота встановлено вже на місце. А що там із склом? По-моєму, якісь проблеми виникли, тому що арбітр один із лінійних арбітрів щось там прискіпливо вивчає, але схоже, що все його влаштувало, тож гра зараз має відновитися. Хоча ні, з воротами ще не все до ладу привели. Потрібно за допомогою спеціального інструмента попрацювати для того, щоб можна було продовжувати. Якщо подивитися в рамках цього сезону, як зустрічалися команди, то це вже п'ята гра і третя на майданчику динамівців. 6-2 і 4-2 вдома перемагали Крижані Вовки, 4-3 в овертаймі і 11-6, зрозуміло, що в основний час, той матч, про який ми вже згадували. Ну і ось цей овертайм – це єдине набране очко харківськими динамівцями у цьому регулярному чемпіонаті, причому вистраждане очко, героїчно здобуте, 3-0, 0-3, точніше, горіли за підсумками 40 хвилин гри динамівці, але за третій період змогли три шайби відіграти і навіть подарувати собі надію на те, щоб виграти. Але шайба Воробйова наприкінці четвертої хвилини овертайму цих надій позбавила харківську команду. Шабанов, передача, хоча можна було і кидати з цієї позиції, і не зміг атакувати ворота і Мікульчик. Атака продовжується, Воробйов, простріл на дальню стійку, там уважно грають харківські захисники, і контратака розпочинається, мчить у неї Олександр Фірсов, розганяв її, кинув сам, тому що підтримки особливо не було, і справився достатньо впевнено Максим Довесь цією загрозою. Що стосується Крижаних Вовків, також момент, який потрібно відзначити, те, що київська команда в цьому сезоні, незважаючи на кілька достатньо впертих матчів з колективами, які знаходяться вище в турнірній таблиці, набирали очки тільки в матчах проти харківського «Динамо». Чотири перемоги, одна з них за межами основних 60 хвилин. Відповідно, якраз нескладна арифметика показує, що це 11 очок. Абаджан віддавав передачу на Фірсова. Робив це достатньо ризиковано і ледь перехоплення не сталося. Ці 5 матчів відіграв Абаджан в складі збірної України на молодіжному чемпіонаті світу в Києві. Грав у третій ланці разом з двома дніпрянами, з Владиславом Брагою, з Артемом Цілогородцевим. Цілогородцевим він грав, до речі, і по ходу цього регулярного чемпіонату в складі «Динамо». Пригадуємо, що був такий відрізок, коли цей нападник перебував в оренді у «Динамо».
Відіграв не дуже багато, але очок пристойно тоді набрав. Був одним із лідерів нападу. Виступає вже у Херсоні. Нуль очок у Абаджана. Мінус два показник корисності. Можна сказати, що цілком пристойно зіграв, враховуючи те, що часу ігрового не так багато в нього було. І в певних епізодах він діяв достатньо корисно. В більшості зрозуміло, що не виходив, але моменти в рівних складах 5 на 5 виникали. Я думаю, ви пригадуєте те, як Абаджан грав за молодіжну збірну. Потім повернувся до складу «Динамо» вже на наступний день, після того, як команда Ігнатєва зіграла останній матч на домашньому чемпіонаті, і закинув у ворота «Білого Барсу». Динамівці поступилися з рахунком 1-4, але Олександр Панченко сказав, що це вже прогрес, тому що ну і розрив у рахунку не такий великий, як траплялося рахунки в цьому регулярному чемпіонаті. Стосовно Абаджана, сказав Панченко, що очікував від нього більшого на молодіжному чемпіонаті світу. Він може грати краще, але не проявив себе у всій своїй красі, не показав своїх максимальних можливостей. Ну, тренеру видніше. Звичайно, що він краще може оцінити гру хокеїста, якого бачить кожен день на тренуваннях і реально оцінює його можливості. Шабанов виходить на ворота, не кидає, точніше, захисник не дозволяє зробити цього. У нас тим часом уже друга частина першого періоду почала свій відлік. Закінчується 11-та хвилина, рахунок 0-0 поки що. Сподівання наші на велику кількість закинутих шайб не виправдовуються. Ось зараз момент виникає достатньо небезпечний, і Дуве виручає свою команду. Після цього шайба вилітає за межі майданчика. Судячи з того, як ми побачили цей епізод, ледь не прилітає в трансляційну камеру. Відновилася гра виграним вкиданням крижаних вовків в своїй зоні. Овчинніков, шайба прилітає йому в ковзан, а далі вже стіна сформована із двох захисників харківського «Динамо». Не пускає, не помітив, хто це був, по-моєму, Дворника, в зону господарів льоду. Геворкян шайбу втрачає, але момент все одно виникає. Дуве, де шайба? Шайба десь під правим щитком Максима Дуве. Буде вилучення, і взяття воріт немає в цій ситуації. Принаймні, арбітр, який перебував поруч і все в найдрібніших деталях спостерігав, не зафіксував того, що шайба перетнула лінію воріт. Так, ну і проти кого будуть застосовані санкції? Бачимо гравця крижаних вовків, який прямує на лаву оштрафованих. Це Перевалихін. Так, ну дивимося. Ну тут, звичайно, що ніяким чином не розгледіти, де там була шайба. Ну і порушення правил, яке там було, про нього можна також тільки здогадуватись. Але ми працюємо по факту. Бачимо, що четверо гравців вовків на льоду, п'ятеро динамівців. І це означає, що третя уже більшість у сьогоднішній зустрічі для харків'ян. Вкидання переноситься в середню зону. І залишається воно за господарями. Ну, дивимося, можливо, зараз щось вийде. Звичайно, що про якісь зміни по ходу гри говорити не приходиться, але, можливо, ситуативно щось складеться кращим чином для динамівців.
підштовхують тут у спину Борисова. Він шайбу зберігає. До речі, ще один орендований гравець Дніпра Херсонського. Юй-юй, який момент виникає буквально ні звідки. Ось про це ми якраз і сказали. Можливо, щось визріє само собою і такий момент виникає у Абаджана. І перед ним, до речі, був відкритий вже ближній кут, тому що в розстрільній позиції знаходився Абаджан. Вибирати можна було будь-які варіанти. Він вибрав ближній кут і здавалося, що шайба зобов'язана вже опинитися в сітці. Сітку вона так і зачепила, але з зовнішнього боку її так трохи облизнувши. 55 секунд ще до повернення Привалихіна. Харків'яни беруть паузу, проводять зміну. Наливайко залишає шайбу партнеру перехоплення. Овчинніков проривається вперед, гальмує, падає і шайбу втрачає. Ось зараз може пройти швидка контратака у Динамо. Є пропозиція віддати на Шилкіна, але відмовляється від цієї пропозиції на користь себе партнер 6-го номера Динамо. І у підсумку сам не кинув і згаяв нагоду віддати пас на Шилкіна. Зараз сам Шилкін шайбу втрачає. Овчинніков, кидок і забирає шайбу у свою пастку Михайло Шевчук. 6 секунд до повернення Привалихіна, тобто можемо і вкидання в зоні Динамо, тобто можемо говорити про те, уже не боячись помилитись, що і третю більшість поспіль динамівці не реалізують. Кидок по центру воріт від Олександра Вороніна, зімкнув щитки Шевчук. Шайбу відбив, після цього харків'яни вивели гру в середню зону. Намагаються пресингувати, але з-під цього пресингу достатньо впевнено вовки йдуть, переходять в атаку. І атака набуває позиційного характеру. Закрита зона, кілька кроків вперед і передача! Кидок від Зика. Хоча зараз, якщо прискіпливо придивитися, можна побачити, що це вже і не зовсім Зик. Там ледь тримається ця біла стрічка на його светрі. До речі, так відразу і не скажу, хто грав під 47-м номером. Можливо, зараз на сайті офіційному Олексій Черемнов грав під 47-м номером. І очевидно, що це його прізвище. Написано зараз на спині Євгена Зика. До речі, також колишній дніпрянин. В минулому сезоні грав у складі і Крижаних Вовків, потім на плей-офф відправився до Херсону, де допоміг своїй команді дійти до фінальної серії. П'ять хвилин залишається до кінця першого періоду. Дуже вперта гра, в якій віддати перевагу комусь важко, незважаючи на те, що якби за тим статусом, який випливає із протокольної частини цього матчу, перевага могла б бути у Динамо. Все ж таки, 6 хвилин більшості – це половина майже від зіграного часу. І якщо вилучень не буде, то третина від усього періоду. Але вилучення будуть і цього разу у складі Динамо. Давайте поглянемо на цифри. Більшість Крижаних Вовків трохи краща. Майже 11% реалізація, 9 закинутих шайб на 84 спроби, 4 пропущені шайби в той час, коли Вовки грали у більшості. Меншість Динамо – 68,9%, 28 шайб пропущено за 90 спроб у суперників і тричі відзначалися в меншості. Харків'яни! Передача на Воробйова, той не кидає. І навіть зберегти шайбу в чужій зоні йому не вдалося. Ось тепер уже ледь пожежу не влаштовує Дуве. Але вчасно підключаються його партнери і помилку свого голкіпера виправляють.
Шабанов. Не пускають його поки що. До чужої зони Воробйов набирає швидкість. Шайбу задалеко від себе відпускає. І Абаджан втручається. І знову ж таки ось цей мур, чи можливо рів, але в будь-якому разі певна фортифікаційна споруда на синій лінії харківського «Динамо» дає свої результати. З третьої спроби тільки крижані вовки забираються на чужу територію. І кидок від синьої лінії. Кидок зовсім не потужний, але не забирає шайбу Шевчук, відбиває її перед собою. І атака крижаних вовків продовжується. Передача поперек майданчика, Мікульчик. Обігрується з лицевим бортом, але рикошет не надто сприятливий для того, щоб атака вовків продовжилася. І знову потрібно розпочинати все спочатку, але час уже мав би тиснути. Ось-ось мають грати вже в повному складі динамівці. Переведення на протилежний борт. І помиляється Микрчан. І ось динамівці вже в повному складі. Вовки також не реалізували свою більшість. Ну і нагод, відверто кажучи, не було створено для цього. Отже, поки що кількісна перевага у цьому матчі явно не є козирем обох суперників. Шилкін ефектно обіграв одного суперника, віддав на партнера. Шайба транзитом через Привалихіна таки дійшла до адресата, але загнаний був гравець «Динамо» вже в кут майданчика. І щось сконструювати, перебуваючи в такій позиції, було складнувато. Дві хвилини до кінця першого періоду. Ну, якщо зараз вдасться комусь відзначитися, це може бути величезним козирем в подальшому. Тому що, ну, судячи з усього, принаймні, якщо робити висновки, виходячи з того, як розвиваються події в першому періоді, то команди вирішили зіграти сьогодні обережно і уважно, не розраховуючи на те, що вдасться перестріляти суперника в плані гольової ефективності. Ну і навіть важко сказати, чия це ініціатива, тому що, ну, не сказати, що одна команда диктує умови ось такого прагматичного хокею. Тут якось взаємно все, поки що принаймні. Можливо, щось зміниться в подальшому. Величезна роль помилки може бути сьогодні. Помилки є, команди не безгрішні. І особливо можуть бути результативними помилки біля власних воріт. А таке також трапляється. Удвох зараз вовки шайбу відбирають в куті майданчика і виводять її. І тим паче зараз може бути ще і контратака. Ні, не виходить обіграти суперника Борису Андрющенку. Мікульчик. Після своєї більшості вовки заграли активніше в плані атакувальної діяльності. Володіють територією, намагаються грати першим номером. Зараз ледь не помиляється. Чи все ж таки помиляється? Ні, встигає віддати передачу Микита Трапезніков на партнера. Мікульчик. Обікрав його Борисов. Але тут же увімкнувся і не дозволив статися атаці «Динамо» Олександр Воронін. Одна із останніх атак вовків у цьому періоді розпочинається. Шабанов, простріл. Сам же Шабанов на підбирання. Шайба на незручній руці, але в такій ситуації не кидає Шабанов. Навіть не дістається до шайби, але його партнери перебували поруч. Шайба за воротами «Динамо». Ну і, напевно, остання наступальна операція у першому періоді. Це у нас Геворкян. Кидає з-під захисника. Було важкувато Дуве, але він справляється.
грає пасткою і шайба падає перед ним. Потім її змахують з п'ятака партнери. Абаджан, кидок. І це останній акорд першого періоду в матчі регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Парі-матч між Динамо і Крижаними Вовками. Не надто видовищний перший період, період без закинутих шайб. Будемо сподіватися, що вони стануться вже після перерви. Друзі, відновилася гра у Харкові. Сьогодні тут на арені «Салтівський лід» зустрічаються «Динамо» і «Крижані Вовки». І після першого періоду рахунок не відкрито 0-0, незважаючи на те, що достатньо пограли обидві команди в більшості. Три спроби мали харківські динамівці, одну – крижані вовки. Але особливо, якщо вести мову про стартові 20 хвилин гри, в плані атакувальних здобутків згадати немає чого. Команди зіграли дуже обережно і прагматично, не створивши великої кількості моментів біля воріт одна одної. І можна сказати про те, що ці нулі на табло, які ми зараз бачимо, цілком є закономірними. Кінцівка першого періоду закінчилася за домінування київської команди, яка після того, як пограла у більшості, активізувалася в чужій зоні, заволоділа територією. І зараз на стартових хвилинах вже другої 20 хвилинки такий малюнок гри, як бачимо, зберігається. Кияни намагаються форсувати події, намагаються задавити команду суперника активною роботою в чужій зоні, та й в своїй також. І можемо сказати про те, що зараз саме вовки націлені на взяття воріт, накидання від борту, немає нікого на дальній стійці, але атака вовків продовжується. І цілком це може бути виправдано, тому що другий період, і якщо ти довго перебуваєш в чужій зоні, це обов'язково може тобі відповісти винагородою в плані гольових звершень. Зараз вкидання в чужій зоні заробили кияни. Чуйков його програє, але шайба відлітає точно до Руслана Лісіна. Той кидає, кидає не сильно. Потужно клацнути від синьої лінії не вдалося, але ще одне вкидання заробив для своєї команди на чужій території. Знову Чуйков, і знову Чуйков виграє його. Ось якраз боронило на синій лінії. Дійсно, сьогодні в нього захисна робота, хоча номінально він є нападником. Відповідь «Динамо» і кидок з-під захисника від Іллі Федорова. Максим Дуве у грі. Рухався паралельним курсом Чорноморченко, але його опікав Лісін, тому цілком логічно, що вирішив кидати самостійно у цій ситуації Федоров. Вдалося харків'янам перевести гру до чужої зони. Небезпечний епізод. Боролися за вкидання хокеїсти. І ледь шайба в воротах Дуве не опинилася після того, як вовки виграли цю дуель. Мікульчик влучає в ногу супернику, підбирає шайбу Іван Сисак, закинув її вперед, але там у суперників кількісна перевага. І атака 2 в 2 може вийти у Динамо. Мчить вперед, мчав уже, можна сказати, Олександр Праведний в минулому часі, тому що шайбу він доволі швидко втратив. Воробйов з допомогою партнера намагався скинути
з себе ось ці кайдани опіки суперника. Не вдалося йому цього зробити. 3 хвилини позаду в другому періоді. Харків'яни намагаються відповідати регулярно контратаками на всі наступи суперника. Але китків маловато. Ось це основна проблема нашого матчу, що голкіперів турбують дуже і дуже рідко і ті, і інші. Незважаючи на те, що якщо порахувати ігровий час, проведений в чужій зоні, то тут зрозуміло, що крижані вовки будуть попереду. 2-1. Визрівала атака «Динамо», але Абаджан заметушився тут на лівому борту, зібрав навколо себе кількох суперників і у підсумку від тієї потенційної загрози, яка була у цієї контратаки, не залишилося і сліду. Наливайко. Шайбу втрачає. Є варіант передачі. Кидок від Івана Федосова. Супер шанс зараз створюють кияни. І Федосов у вбивчій позиції опинився. Ось бачимо, як забули про нього абсолютно суперники. Федосов тут міг ще і чаю випити, а потім кинути по воротах. Але після того, як прийняв шайбу, Федосов атакував прямо по центру володіння Шевчука і значно полегшив завдання врятуватися по порятунку своєї команди для голкіпера «Динамо». Геваркян. Проходить передача на Абаджана. Абаджан на швидкості і віддає на порожні ворота. І це Дуве рятує свою команду. Здавалося, вже в безвихідній ситуації. Дивимося ще раз, як на замаху прибирає Абаджан суперника, віддає на дальню стійку, потім шайба відлітає прямо в район вусів, звідти кидок в один дотик і реагує на цю загрозу Максим Дуве. Ось і обмінялися такими уколами, укусами обидві команди. Спершу вовки могли виходити вперед, тепер уже динамівці. Не реалізували свій шанс. Мікульчик на швидкості. Це може бути небезпечно. Входить в зону Мікульчик. Кидає шайба на своєму шляху. Зустрічає чи то Ключку, чи то Ковзан суперника. І здіймається до гори. Пролітає значно вище поперечини. Шилкін з-під захисника. І це знову, немов граючись, Дуве шайбу фіксує. Кидання буде в зоні вовків в найбільш похмурому місці льодового майданчика, як мені здається, найтемніша частина в дальньому лівому куті від нас. На півсутінки там. Можна звідти кидати по воротах. Голкіпер може не розгледіти все те, що там відбувається. Крижані в атаці. Простріл на дальню стійку. І хотілося вже зафіксувати взяття воріт усім гравцям вовків і арбітрам. Напевно, теж близькі вони були до цього. Але шайба в лічених сантиметрах від дальнього кута пролітає. Хоча здавалося, що може запросто пірнути в сітку. Овчинніков до шайби не дістається. Кидок ще один з-під захисника від Олександра Праведного, але влучає він в ногу якраз таки цьому захиснику, який мав би допомогти йому. Той, хто нам заважає, той нам мав допомогти, але не допоміг. Якраз таки зіграв достатньо корисно захисник крижаних вовків для своєї команди. Накидання від синьої лінії. І тут уважно грає Привалихин. Абаджан виділяється він на фоні своїх партнерів. В першу чергу впевненості, коли він шайбу контролює, пас із за воріт, але тут незручно було атакувати Євгенію Зику. Знову в нього проблеми із джерсі зі своїм светром. Кидок Зика у ближній верхній. Шайба в лічених сантиметрах пролітає.
Наближається до середини основний час нашого матчу. Рахунок, як раніше, не відкрито 0-0. Зик. Федосов. Накидання. Влучає шайба у Борисова. Ще один кидок. І тут уже Шевчук по-справжньому у гру вступає. Втручається і блокером шайбу зупиняє. Борисов. Силовий прийом. Могутній просто проти Павла Борисова. Відлітає він. Немов від стіни бетонної, від суперника, падає, відразу підводиться, і атака динамівців продовжується. Але недовго. Недовго наступ харків'ян тривав. Єваркян влучає в Мікульчика. Шайба вилітає на п'ятак, але тільки на синій лінії її підхоплює Фірсов, накидає, знову Фірсов, ще одне накидання, шайба практично вертикально до гори злітає, падає в зоні Вовків неподалік від синьої лінії, і після цього кияни виводять її на нейтральну територію. Мікульчик, перед ним двоє суперників, Шабанов на дальній стійці, Мікульчик кидає сам, і Шевчук у грі. Випромінює надійність сьогодні Михайло Шевчук. Неможливо придратися до, бодай, якоїсь дії цього голкіпера. Варто сказати те, що цим матчем тур тільки розпочинається в українській хокейній лізі. Тур у нас за порядковим номером 22. Завтра, в неділю, відбудуться ще дві зустрічі. О 14:00 Кременчук розпочне гру проти Білого Барсу на своєму майданчику. Трансляція на Xport.ua, як і сьогодні. А о 17:00 відразу ж Донбас проти Дніпра на Xport.ua і на телеканалі Xport. Буде показана ця зустріч, матч фіналістів минулого сезону. Тож хокейний марафон на вас очікує. Завтра два підряд матчі, причому матчі з достатньо симпатичними вивісками. Дніпряни, напевно, заряджені після того, як не змогли зіграти проти Кременчука 19 грудня. Через технічні проблеми на льодовій арені «Фаворит», тож з подвійною енергією. І через це, і через те, що відпочивали, так би мовити, не витратили сили, хоча і зазнали технічної поразки. Ну і Донбас, зрозуміло, що принциповий суперник. Так само, як і Кременчук для херсонської команди. Крижані в атаці. Віддає передачу Воробйов на Шабанова. Шабанов до шайби не дістався. І що там шайбу таки вдалося Федорову вивести на чужу. Не на чужу, а на нейтральну територію з власної зони. Воробйов. Неточний пас, але Овчинников шайбу наздоганяє. Віддає пас на п'ятак. І шайба, нікого не чіпляючи, пролітає вздовж лінії воріт, опиняється на протилежному фланзі, там її підбирають знову ж таки кияни, знову грузять на п'ятак, і там знову більш переконливо виглядають харківські динамівці. Прокидання, щоправда, в цьому епізоді, вже втомлена п'ятірка харків'ян зараз буде захищати свої ворота, ну а Вовки, напевно, що свіжих хокеїстів випустять на лід, хоча ні, бачимо, що і Дворник, і Овчинников, і Валерій Микартичан залишаються на майданчику. А от харків'яни, по-моєму, свіжого хокеїста випустили. І зараз на рахунок цього головний арбітр спілкується. А потім і Руслан Борисенко висловлює своє невдоволення. Але вирішили цей епізод, і всі ті ж залишаться на майданчику. Абдулаєв в
втрачає шайбу. Кидок від дворника з гострого кута. І здавалося, що шайбу фіксує Шевчук, але несподівано вона падає на лід, і там кидаються на добивання вовки. Але після цього лунає свисток. Накидання від Привалихіна і ще одна зупинка у грі. Вирішує не ризикувати Шевчук. Хоча суперників, ну, дворник був поруч і міг зіграти на добивання. Овчинніков був далекувато від епізоду. Овчинніков. Пас! І можна закидати. Де шайба? Шайба, по-моєму, влучає в поперечку і сунуті ворота. І вилучення буде у складі «Динамо». Олександр Фірсов прямує на лаву штрафників. Ага, покарали Шевчука за те, що він навмисно сунув ворота. І зрозуміло, що Шевчук залишається на своїй позиції, а його партнер із числа польових гравців відправився на вимушений відпочинок. Вже не вперше проблема сьогодні виникає із воротами, ось цими, які справа від нас. І в першому періоді там виникла пауза у зв'язку з їх зсувом. І там навіть довелося за допомогою спеціального інструмента їх встановлювати, сверлити лід. Ну і зараз, ну, порахували, що навмисно сунув ворота Шевчук, тому що епізод був небезпечний, так би мовити. Рятував свою команду всіма дозволеними і недозволеними способами Шевчук. Але варто справедливості заради відзначити, що ці ворота, в принципі, не надто добре тримаються. Момент виникає біля воріт Шевчука. На добиванні грав Сисак, але влучив у когось із динамівців. Шайба перелетіла ворота. Ще один простріл на Сисака. Цього разу шайба до нього взагалі не доходить. Шабанов на правому фланзі віддає за ворота. Поїхав підключатися. Ще один простріл. Ну так, в лоб грають вовки у цій більшості. Просто вантажать шайбу на п'ятак. І ще один момент. І це знову Сисак був на ударній позиції. Дивимося ще раз. Пас на Мікульчика. Мікульчик, таке враження, міг кидати і сам, але віддає він ще одну передачу на Сисака. І потім показав Мікульчик, що підняти шайбу потрібно. Сисак кинув низом і встиг зіграти щитком Шевчук, після чого шайбу і накрив. Овчинніков. Скільки там по часу залишається, десь хвилинка ще є у вовків, можливо, трохи менше. Триває справжня війна перед воротами Шевчука. Там в великій кількості скупчуються хокеїсти. Відразу двоє вовків перебували саме в цій зоні. Федосов. Ось тепер уже потужно прикладається Іван Федосов. Щоправда, в ближній кут Шевчука, який, власне кажучи, і контролював воротар «Динамо», що якби є його прямим і безпосереднім обов'язком відповідати за цю частину своїх воріт. «Динамо» виграло вкидання у власній зоні, але шайба там загрузла у боротьбі біля борту. Тим не менше, вишкрябують її динамівці. І пішла контратака. Навіть Абаджан, його легко впізнати навіть за
катанням, навіть не бачачи номера. Швидкість у порівнянні з його партнерами пристойна, і катання таке рівне, плавне. Положення поза грою. Хто там поквапився? Євгеній Зик, здається, зайшов раніше в чужу зону, аніж це зробив Чуйков разом із шайбою. Скільки там динамівців? Динамівців вже п'ятеро, отже більшість крижаних вовків позаду. Чесно кажучи, я вже збився з рахунку. Скільки там пограли ті інші? Ну, динамівці три рази, вовки не вилучалися в другому періоді, а харків'яни двічі, здається, вилучалися. І дві більшості не вдалося реалізувати крижаним. Силовий прийом потужний проти Абдулаєва. Підводиться нападник «Динамо» Шабанов. Воробйов. Мікульчик. Перша трійка вовків на майданчику. Перебувала вона якийсь час дуже нетривалий в чужій зоні. Після чого харків'яни без прокидання, до речі, виводять шайбу. Вона за воротами Дуве зараз. У Дуве небагато роботи у другому періоді. От якщо винести за дужки ті два сейви, які один за іншим були, то фактично відпочиває Максим Дуве. І все це за рахунок того, що його партнери багато атакують. Ну і зараз просто шайбу контролюють дуже довго у своїй зоні. Змінюють вахту за воротами. Хто там буде опікуватися шайбою? Хоча, в принципі, динамівці не пресингували, тож можна було її там і залишити за воротами, і поїхати на зміну. Овчинников. Кидок в ближній кут. Шевчук знову у грі. Прийняв, зробив кілька кроків вперед і кинув, але бачив усе, як на долоні в цій ситуації Шевчук, тому особливих проблем у нього не виникло. Мікуль, це Дворник, точніше, він кидає, тепер кидає вже з розвороту, і ще раз Дворник! Вище, рикошети вище, хоча вже на льоду знаходився Шевчук, і якщо б пішов кидок під поперечку, мало чим би міг зарадити своїй команді. Зараз з'явився серйозно крижані, ще один кидок, і це по-справжньому небезпечно. Микартичан міг відзначатися, але Шевчук божить в воротах. Абаджан розібрався в своїй зоні, зробив паузу, відкотилися вовки, поїхали на зміну і тепер активно зустрічають Фірсова. Фірсов тікає просто від одного суперника і від іншого, сам же шайбу підхоплює. Фірсова також достатньо непогане катання. Розвинув він швидкість правим бортом і кинув по воротах. Звичайно, що позиція явно не гольова, але вкидання заробити вдалося йому в чужій зоні. В принципі, напевно, він на це і розраховував. Хоча ні, положення поза грою зафіксовано, вкидання в середній зоні, так що план Фірсова провалився. Все ж таки. Геворкян, напевно, якщо відразу після Абаджана, другий за активністю гравець харківського «Динамо» в сьогоднішній зустрічі. Геворкян.
набирає швидкість, зміщується в центр і шайбу далеко від себе відпускаючи втрачає. Люб'язністю на люб'язність відповідає Євгеній Зик. Динамо в атаці, стійка і все-таки гол! Прорвало. 1-0 Динамо виходить вперед. За рахунок індивідуальних дій вдалося спершу влучити в стійку Абаджану, а уже потім Борисов не дав шайбу накрити Дуве і вколотив її під поперечину. 1-0 Динамо виходить вперед, чого не було достатньо давно. Цікаво навіть поглянути, коли це було і було, чи було взагалі в цьому сезоні. Якщо було, то в матчах проти Крижаних Вовків. Так, в останній зустрічі, програній з рахунком 6-11, якраз рахунок відкрили динамівці, але потім пропустили цілу торбу. Врешті зустрічей обов'язково доводилося відігруватися харків'янам. Хоча ні, матч проти Білого Барсу тут же на Салтівському льоду, 3-7 програний, тоді навіть 2-0 вели динамівці, але потім пропустили 7 поспіль і програли 3-7. Але сьогодні суперник, з яким цілком можна боротися за очки, і час все ж таки вже кінцівка другого періоду, тобто це не перші хвилини матчу. Тут головне грамотно зіграти, чим, в принципі, динамівці і займаються сьогодні. Вичікують свій шанс, захищаються, стараються, принаймні, захищатися уважно. І зараз на допомогу приходить ще і більшість. На допомогу хоча б в плані того, щоб дотерпіти до кінця другого періоду і зберегти свою перевагу в рахунку. Дві 50 до кінця другої 20 хвилинки, до другого великого брейку. Поки що не можу зрозуміти, в чому там проблема. Стосовно, я так розумію, Фірсов стосовно авторства закинутої шайби говорив, що закинув Борисов, і після цього поправка була озвучена на арені Саутівський лід. Ну і предмет якийсь там опинився на льоду, який арбітр прибрав. Це заради ж безпеки хокеїстів. Момент біля воріт Шевчука. І голкіпер Динамо просто неймовірний. І в цьому епізоді ледь у меншості харків'яни не пропустили. Борисов обігрується з партнером в куті майданчика. Геворкян. Простріл не проходить, залишає Борисову за задумом, напевно, Геворкян шайбу, але виходить так, що віддає точнісінько на суперника. Ще одна контратака від Крижаних, шайба за воротами, прокотився там дворник, підняв голову. Овчинніков знаходить, здавалося, передачею Федосова, але той не зміг кинути, хоча кут перед ним, кут воріт мається на увазі, був вільним. Абаджан вилізає на п'ятак і атакує ворота Дуве з незручної руки. Дуве уважно грає, показує, що не дрімає. Пригрів більшості суперника. Ще один момент.
Як шайба, яким дивом зараз не опиняється в воротах? Що там сталося? Спершу Дуве виручив, ну а потім сунуті ворота, але ну ось давайте поглянемо. Перший кидок вище просто, з кидком Чорноморченка справився Дуве, а Богдан Наливайко, бачачи при цьому вже порожні ворота перед собою, кидає вище. ...25 секунд на більшість у «Динамо» ще залишається, це між іншим. В четверте кількісну перевагу у цій зустрічі мають динамівці. Чорноморченко. Пас на Савченка, але шайба занадто слабо прямувала в бік захисника «Динамо». І у підсумку ще одна втрата для харків'ян. Вбивають вовки. Ось цей залишок штрафного часу свого партнера. Після цього намагаються провести атаку. І доля таки дарує шанс це зробити. І момент, передача на дальню стійку. Все. Остаточно Зик у нас трансформувався в Черемнова. Відклеїв ту наліпку, яка була у нього на спині. І тепер грає під чужим прізвищем. 15 секунд, ще є шанс на останню атаку у Крижаних. Зик пас в центр, але пас неточний, так що перекреслює всі ці надії і сподівання нападник Вовків. Але й контратаки у «Динамо» також не буде. Положення поза грою 5 секунд, вкидання в середній зоні. І напевно, що ні одна, ні інша команда навіть за найкращого розвитку подій для себе не зможе не те, що закинути, а навіть загрожувати воротам. Тому чисто формальне зараз питання. Залишається воно за Вовками. Кидок зі своєї зони. І для статистики навіть згодиться. По-моєму, шайба йшла у ворота. Лівим щитком її відбиває Шевчук. І на цьому другий період завершується. 40 хвилин гри позаду. Одну закинуту шайбу ми побачили. Її на свій рахунок записав Павло Борисов, нападник харківського «Динамо», і харків'яни перед заключними 20 хвилинами гри, а можливо й не заключними, попереду 1-0. Ідемо відпочивати. Друзі, ми знову у Харкові, де розпочався третій період матчу регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч», в якому зустрічаються харківське «Динамо» і крижані «Вовки», і рахунок стає 2-0. Відразу ж подвоюють свою перевагу харків'яни, кидок від синьої лінії, підставлення перед воротами, і шайба пірнула в сітку. Дивимося ще раз, як це було. Фірсов накидає, і то це у нас, по-моєму, це Євгеній Абаджан знаходився перед воротами. І саме він вирішальний дотик зробив. І шайба опинилася за спиною Максима Дуве. О. Так, дійсно, зробив я паузу, щоб послухати оголошення по арені «Салтівський лід». І з передач Геворкяна і Фірсова закидає Абаджан. І 2-0. Тільки одного разу в цьому сезоні з таким рахунком вигравали динамівці. Той матч ми згадували вже в другому періоді. Але
Тоді ще часу, щоб відігратися, було більш ніж достатньо у білого Барсу. Зараз у нас уже третій період. Кидок і добивання. І сьогодні справжнісінький кураж спіймав Михайло Шевчук. Та ще витягує все, що летить в бік його воріт. Дійсно тягне свою команду до перемоги. І зараз кілька сейвів тільки за одну атаку крижаних вовків він здійснив. Ну а що стосується періоду під номером 2, то тут варто відзначити, що Павло Борисов закинув шайбу у тому ігровому відрізку і відкрив рахунок у нашій зустрічі. Величезне значення може мати ця закинута шайба. І як для тих, так і для інших. І в цілому для результату сьогоднішньої зустрічі. Зрозуміло, що відставання відставанням, але психологічні моменти також ніхто не відміняв. І виходить так, що пропустили в кінці другого, на початку третього. І зараз пропускають вихід 2-1. Кидок в дальній кут. Шайба пролітає повз ворота, хоча можна було віддавати на партнера, який знаходився у більш вигідному положенні і міг кидати в один дотик. Але інстинкт форварда спрацював у цій ситуації. По-моєму, Геворкян кидав по воротах. Чуйков читає гру, шайбу перехоплює. Борисов грає вперед, але тут Воробйов повністю контролює ситуацію. Ну і якщо ми говорили в другому періоді, що крижані контролюють ситуацію і намагаються діяти першим номером за власної ініціативи, так би мовити, то зараз інших варіантів і немає у команди Руслана Борисенка. Зараз потрібно намагатися диктувати свої умови. В атаці простріл на дальню стійку і ледь від ковзана Воробйова. Шайба не залітає в ворота Шевчука. Але Шевчук навіть із цим китком, який якби став гольовим, скоріше за все, не отримав би легітимної сили. Але навіть з ним він справляється і рятує свою команду. Піднята рука головного арбітра, і не відразу зорієнтувався Дуве, що потрібно відправлятися на лаву запасних. В шістьох атакують вовки, буде вилучення у складі Динамо, якщо зараз, звичайно, вовки не закинуть. Воронін обігрується з Дворником. Микартичан, і Микартичан щось незрозуміле зараз здійснив, намагався повернути Дворнику, але занадто слабкою була ця передача. І таким чином перше вилучення у третьому періоді за атаку гравця, який не володів шайбою. А кого покарали? Це у нас Ілля Федоров. Прямує на лаву оштрафованих. І третя більшість у сьогоднішній зустрічі для крижаних вовків. Багато вилучаються, багато грають в нерівних складах команди, але повністю домінують поки що спецбригади меншості. Дворник програє вкидання. Привалихін б'ється за шайбу. Але динамівці все ж таки транспортували її до чужих воріт. Федосов. Знову проблема технічного характеру. Здавалося б, нічого не може бути простішого, ніж ця передача від партнера. Але Федосов занадто далеко шайбу від себе відпустив і її втратив. Але знову він намагається реабілітуватися, входить до чужої зони, грає через борт. І рикошет допомагає шайбі дістатися Овчинникова. Той віддає передачу з діагональним вектором. Дворник. Падіння. І вилучення буде, до речі, ще одне у складі Динамо. Тут цілком логічна дія Миколи Дворника повернути шайбу відразу супернику, щоб якомога більше пограти в більшості 5 на 3
Ну і ось це той момент, який може стати ключовим в сьогоднішній зустрічі. Зараз не те, що бажано, а обов'язково відзначитися. Вовкам такої нагоди не було ще ні в кого у цьому матчі. І цілком ймовірно, що й не буде. Тим паче, що грати в п'ятьох проти трьох суперників більше хвилини. Просто прірва часу для того, щоб закинути зараз у київської команди. Шабанов, Воробйов на льоду, разом з ними Воронін, Сисак, другий номер не тієї команди, Іван Сисак, і хтось п'ятий. Ще визначимо пізніше кидок, з яким справляється Шевчук. Ну, очевидно, що тут повинен бути Мікульчик, судячи з того, що перша трійка нападу у крижаних вовків на льоду. Ось і він, Мікульчик. Але шайбу не вдалося йому зберегти в зоні. Воронін. Ну і це не надто добре, що не вдається увійти в зону навіть в більшості 5-3 для крижаних вовків. Воробйов, Воронін, кидок в дальній кут. Кидок китком, але все ж таки 5-3 знову. Тримаємо це на увазі. І передача, ось це вже небезпечно. Передача на п'ятак і кидок в один дотик. І, чесно кажучи, важко сказати, чи то Шевчук знову на відміну спрацював, чи кидок не вийшов просто банально. Але тим не менше вовки згаяли свою нагоду. Більшість залишається, але більшість вже не така комфортна, оскільки четверо динамівців вже на льоду. Овчинніков разом з Дворником зараз виходять на майданчик. Тут також Федосов, Привалихін. Федосов закриває зону, накидає на дальню стійку, грає на підставлені Дворник, шайба летить повз ворота, знову Дворник намагається самостійно вилізти на ворота і кинути, шайба сходить з гака Ключки, контратака Динамо може стати гольовою, але Дуве рятує свою команду. І ще один свисток. З причини порушення правил, наскільки я розумію, ще одного. І тепер уже Федосова делегують арбітри на лаву штрафників, і більшість буде у динамівців. Ну, тут залишається тільки жалкувати. Інших емоцій, напевно, немає ні у самих гравців крижаних вовків, ні у вболівальників цієї команди. Прекрасну нагоду не вдалося конвертувати, бодай, в одну закинуту шайбу. Ну і тепер, як ефект бумеранга, меншість для київської команди. І більшість для Динамо. Звичайно, що по тому, як розвивається сьогоднішній матч, і по тому, як грають команди, у більшості буде занадто, ну, напевно, навіть не знаю, як сформулювати, ну, точно командам не варто переживати занадто сильно через те, що вони залишаються у меншості, тому що більшість і у тих, і у інших явно шкутильгає на обидві ноги. Дивимося моменти, які були у вовків, було їх не так багато, але все ж таки вони виникали. Ще пак, більшість 5-3. Кидок у ближній кут, з яким Шевчук достатньо легко справився. Ну і момент, який був у Вороніна. Бачив все в тому епізоді Шевчук, тому особливих проблем у нього не виникло. Ну а тепер подивимося, як динамівці. Все ж таки, навіть з точки зору якоїсь математичної, з точки зору ймовірності, колись все ж таки хтось має закинути рано чи пізно, граючи у більшості, навіть при цьому не демонструючи якихось феноменальних розіграшів.
кидок від синьої лінії, намагався хтось там зіграти на підставлені, по-моєму, Борисов знаходився перед воротами. Шайба пройшла повз дальній кут. Абаджан уникає силового прийому від Воробйова. І вовки шайбу відбирають, тим не менше, незважаючи на всю спритність Абаджана. 50 секунд позаду у цій більшості Динамо. Геворкян прибрав зі свого шляху Лісіна, але тут як тут Овчинніков. І ця раптова поява на шляху нападника Динамо Овчиннікова вирішує долю епізоду на користь вовків. Фірсов. Передача на ворота. Чорноморченко не влучає по шайбі, хоча позиція була вбивчою у молодого форварда Динамо. Прямо перед Дуве він знаходився. Але, схоже, що шайба в останній момент підстрибнула і дезорієнтувала Родіона Чорноморченка. Сейв від Дуве нам ще раз показали. Надзусиль якихось не доклав він для того, щоб зупинити цей кидок від синьої лінії. Все ще в чотирьох Крижані. Але зовсім скоро вже повернеться на лід Іван Федосов. Кидок від Савченка. Достатньо потужний. Шайба оминає ворота. Панков іде в обіграш і кидає з-під захисника. Ось це вже було по-справжньому небезпечно. І тут в поті чола потрудився Максим Дуве для того, щоб відбити цю шайбу. Атака Динамо продовжується. Ще одне накидання. Рикошет, шайба відлітає в кут майданчика. Пас на дальню стійку. І шайба, нікого не зачепивши, вилітає із зони в повному складі Крижані. Дворник. В розрахунку на швидкість Овчинникова віддавав Микола Дворник цю передачу, але стартова швидкість підвела Олексія Овчинникова. І цю шайбу він так і не наздогнав. Не в останню чергу, тому що вчасно стартував суперник. Шабанов. Шайба перестрибнула через гак його ключки. Воробйов також не зміг увійти до чужої зони разом із шайбою. Але динамівці просто грають на відбій. І шайба, долаючи, проходячи крізь ці зони, через ці зони, опиняється за воротами. Дуве, прокидання зафіксовано. 10,5 хвилин до кінця третього періоду. Зрозуміло, що часу ще більш ніж достатньо, але все ж таки малюнок гри навряд чи у нас зміниться до кінця третього періоду. І тут вирішального впливу більшість-меншість на цей матч немає. Не мають, команди не користуються своїми нагодами. І у форматі 5-5 у рівних складах ледь не небезпечнішими є одна для одної, аніж у більшості. Тому роботи для тренерських штабів у цьому напрямку не початий край. Вже і середина регулярного чемпіонату, зрозуміло, що і давно пора підводити певні проміжні підсумки. Але тренери і Динамо, і Крижаних Вовків зазвичай говорять одне і те ж після матчів, що у нас мало досвіду, гравці інколи бояться брати на себе ініціативу і все в подібному роді. І таким чином пояснюють те, що проблеми є в усіх компонентах гри. Зрозуміло, що тут заглиблюватися в якомусь одному напрямку немає змісту, тому що
підтягувати потрібно все абсолютно. За затримку суперника ключкою зараз покараний Павло Борисов. Вилучення у складі «Динамо» за 9 хвилин 44 секунди до кінця третього періоду. Кидок Федосова! І ось це могло бути небезпечно, якби хтось був готовий до такого розвитку подій і зіграв на добиванні перед воротами, тому що гравець, який був за лінією воріт, в один дотик зіграв, ну просто підставив ключку під накидання Федосова, і вийшла достатньо гостра передача на ворота. Але схоже, що спонтанно так все вийшло, але якщо б тренували, щоб це був напрацьований компонент, то було б цікаво, як мінімум, для розіграшу більшості, нестандартний хід. Федосов, шайба була в нього в ковзанах, але не випустив він її з зони. Дворник. Макартичан, кидок з гострого кута. І штовханина перед воротами. Привалихін вимагає вилучення. Чомусь не хоче відповісти тим же супернику, так по-футбольному, ліг на лід, здійнявши ноги догори, і апелював до арбітра. Арбітр на вмовляння не повівся, вилучення не буде. В чотирьох динамівці залишаються на майданчику. І хвилина 6 секунд до повернення Борисова. Відкинули шайбу харків'яни. На швидкості Мікульчик входить до чужої зони, просочився крізь двох хокеїстів, наступні два його зупинили. Воробйов із шайбою, його пресингує Савченко і штовхає на борт, застосовує силовий прийом, шайбу відбирає і викидає. Знову нічого нового, абсолютно все те ж саме, більшість блідою занадто є у крижаних вовків. Воробйов віддає за ворота, пас і гол міг бути, але немає його, як і раніше. Шайба пролітає повз дальній верхній кут. Здається, що відіграний був і Шевчук в цьому епізоді, вже був безсилий допомогти своїй команді, але шайба якимось дивом не потрапляє в сітку. Пас в центр, Сисак чи то хотів віддати, чи хотів кинути, тут вже ніяк не прочитаєш його думку, але не зробив ні того, ні іншого, хоча до шайби доторкнувся уже в повному складі динамівці, і там справжня пожежа перед воротами Шевчука. А ось тут вилучення не буде. Буде, ще як буде, незрозуміло для чого гравець «Динамо» чіпав шайбу взагалі в цьому епізоді. Але якщо чіпав, для чого робив це з льоту? І, ну, багато тут темних плям у цьому рішенні. Білих плям, точніше. На рівному місці вилучення. І друга поспіль більшість для крижаних вовків. Овчинніков на синій лінії кидає. Забирає шайбу Шевчук, перед ним відразу кілька гравців перебували, але зміг побачити і момент китка сам, і траєкторію польоту шайби, і зважаючи на те, що ніякого підправлення не було, то достатньо просто дався цей сейв Шевчуку, а ось зараз просто пробачає, просто якимось дивом не влучає в ворота Микартичан, навіть не вільний кут, а дві третини воріт порожніми були перед Микартичаном, і він бере і кидає в сітку з зовнішнього боку. Супер шанс у вовків для того, щоб одну шайбу відіграти.
тепер уже харків'яни в'яжуть по руках і ногах суперника, вбивають безжалісно час своєї меншості в куті майданчика, і все це дійство зупиняє лише арбітр. Шайба довго там перебувала без руху, тому гру потрібно було зупиняти. Хвилина й 12 секунд до повернення на лід Геворкяна, і 6:44 всього лише до кінця третього періоду, і дві шайби потрібно відігрувати вовкам. Кидок вдається Сисаку, шайба летить повз ворота, прикладається потужно Воронін, знову повз гроші. І ще один кидок, і тепер уже закриває хвіртку своїми щитками Шевчук, і шайбу спокійнесенько накриває. Вона навіть не в щитки, а вище прилетіла в район живота Шевчуку. Ще один кидок, і шайба застрягла там в польових гравцях Динамо. До Шевчука так і не дійшла, і динамівці відкидаються. Менше 6 хвилин до кінця третього періоду. Більшість крижаних вовків вже енна просто за сьогоднішній матч впевнено прямує до свого завершення. І ось її кінець і настав. В повному складі динамівці. Рахунок не змінився. І вовки черговий хрестик записують до свого пасиву в плані реалізації. Отож, заключна п'ятихвилинка третього періоду незабаром розпочне свій відлік. Вихід 2-0 на ворота. Дуве кидає Харін. І шайба десь там під Дуве. І закінчує свій шлях в напрямку воріт. Тут міг навіть іти в обіграш Харін. Міг залишити шайбу партнеру. Позаду був Олександр Праведний, і це вершина була б хокейної винахідливості. Але зіграв достатньо просто в цій ситуації. Харін кинув по воротах, і тут уже переграв, не переграв. У таких категоріях потрібно було розглядати цей епізод. І вийшло так, що друге. Тайм-аут бере Руслан Борисенко. Ну, звичайно, що маринувати його немає змісту, а можливо, якесь чарівне слово зараз і вдасться віднайти. Тому що, ну, відверто кажучи, не пішла гра сьогодні у крижаних вовків. Зрозуміло. Навіть якщо на те, що в сухому залишку залишається подивитися і на рахунок, і на статистику. Але найцінніше, що зараз є у киян, це час. І якась його кількість ще залишається. Воронін іде за ворота. Дуже довго шайбою не розлучається, хоча пора б. Ось
цей пас, який міг бути гольовим цілком, але влучає в стійку воріт. Шабанов сьогодні навіть хокейні боги на боці харківського «Динамо». Кілька разів Шевчуку пощастило здійснити просто космічні сейви, а зараз ще і стійка воріт заступається за голкіпера «Динамо». Менше 4 хвилин уже. Динамівці просто на відбій. Звичайно, що зловживати цим не варто, тому що суперники можуть і покарати. Суперники зараз будуть вже кидати всі сили. Але всіх сил може бути замало, тому що сили ці зараз в найближчі 2 хвилини за найкращого розвитку подій для крижаних волків будуть значно урізані. Микита Шабанов вилучений. І тепер уже 30-секундна перерва від динамівців. Олександр Панченко. І, до речі, бачимо, що достатньо активно щось там розповідає своїм хокеїстам. Тобто не лише для того, щоб перевести подих, сконцентруватися, скажімо так, з точки зору мотиваційної, повпливати на своїх хокеїстів, а дійсно щось там малює на планшеті, розповідає якусь комбінацію, яку потрібно втілити в життя найближчим часом, в найближчі 2 хвилини принаймні. Отож, Борисов програє Дворнику вкидання в зоні крижаних вовків, і кияни відкидаються, перехоплення. У нас у сьогоднішній зустрічі були такі епізоди, коли у меншості команди діяли небезпечніше, ніж у більшості. Особливо це стосується крижаних вовків, які кілька разів ледь не закинули, перебуваючи в 4 проти 5 суперників на льоду. Абаджан. Борисов. Борисов кидає. Шайба не притиснута. Шайба все ще у грі. Падіння. І знову тут апеляції достатньо активні до арбітрів. Цього разу від Олександра Фірсова. Схоже, що він вимагає просто вилучення Івана Федосова. Але арбітри сьогодні на вмовляння не піддаються, це ми вже знаємо чітко, і в цьому їм величезний респект. Головне і найважливіше вміння арбітра – це бути послідовним. Тоді все буде гаразд на майданчику, і ні в кого не буде ніяких претензій. А ось це як вийшло. Сам знаходиться на синій лінії Мікульчик. При цьому його команда грає у меншості, при тому, що шайба була в зоні вовків. Ну, деякі цікаві моменти сьогодні ми спостерігали, звичайно, яким тільки на які можна було реагувати, тільки підводячи брови догори. Наливайко. Основна цінність цієї більшості «Динамо» полягає в тому, що вона до мінімуму зменшила ризик пропустити. Хоча, звичайно, що певна кількість відсотків на цей ризик відводиться. 20 секунд залишається до повернення 5-го польового гравця у крижаних вовків. І можливо, що після того ми побачимо, як 6-5 будуть намагатися грати кияни. Шевчук відбиває кидок від синьої лінії, але гра зупинена у зв'язку з тим, що в площі воріт грав Микартичан, по-моєму. Чи ні, чи Мікульчик? Мікульчик. Ну, тут очевидно все. Тут питань абсолютно ніяких. Ні заперечень, ні побажань, нічого в цьому роді.
Все ще в більшості динамівці, але вже чуємо, як клацають дверцята штрафного боксу. І на льоду уже Шабанов. В п'ятьох поки що Крижані. Кидок потужний, сильний від Олексія Овчинникова, але не точний. А це, напевно, в цій ситуації було найважливішим. Привалихін б'ється за добивання, але там переважаючі сили суперника, вилучення буде. Ну, тут третій період особливо багатим виходить на порушення правил. І тут вилучають уже динамівці за те, що він зловив шайбу, яка падала десь в районі воріт, і відкинув її просто в бік. Ну і офіційне формулювання за затримку часу гри, це зрозуміло. Отож, дивимося, що у нас. По-перше, у нас півтори хвилини до кінця третього періоду, по-друге, четверо динамівців, по-третє, поки що... Ні, уже шестеро. Ось бачите, там справа видно гак ключки. Це шостий гравець. Отже, порожні ворота у крижаних вовків, але основне, що потрібно було зробити, спершу виграти вкидання в чужій зоні, а цього не вдається зробити. А, і зараз вже хороша нагода для динамівців. Зрозуміло, що вилучення – це мінус, але інколи, коли в шістьох суперник, це навпаки плюс, тому що можна відкидатися, не дивлячись, просто в бік воріт відправляти шайбу, і ніяких прокидань не буде, суперник буде змушений повертатися за шайбою, витрачати час, витрачати зусилля. Кидок заблокований Фірсовим від Чуйкова. 40 секунд до кінця третього періоду. Момент, і кидок, і кінчиком свого щитка, можливо, навіть лезом ковзана, але відбиває Шевчук цю шайбу. 30 секунд, кидок у ближній, не точно. Завершальний штурм воріт Динамо від крижаних вовків. Чуйков, Воробйов, двоє суперників перед ним, він віддає на синю лінію. Воронін іде в обіграш, ну це, звичайно, вже зайве. Передача! І що там? Гол все-таки за 7 секунд до кінця третього періоду. Вовки одну шайбу відіграють, але часу зовсім обмаль для того, щоб врятувати цей матч. Дуже прикро має бути Михайлу Шевчуку, як ніколи близьким він був до шатауту. І цей шатаут був би заслуженим. Але ось такий жарт. Доля грає з ним. І подивимося зараз надії крижаних. Їх шестеро на льоду залишається. Іван Федосов, автор закинутої шайби. Ну і тут вигравати вкидання і відразу летіти, боротися за шайбу у чужій зоні, відразу кидати, і майже на кидок вивели свого партнера, хокеїсти крижаних вовків. Але на цьому все і закінчилося. 2-1 Динамо здобуває перемогу, яка є першою у поточному сезоні для харківської команди. І першою з 23 лютого, недарма ми про це згадали на старті матчу. Довжелезна серія із одних тільки поразок переривається для харків'ян. Вони набирають 4 очки в турнірній таблиці регулярного чемпіонату, відстають тепер на 7 від свого сьогоднішнього суперника, але при цьому в 7-му крижані вовки зіграли на 2 матчі більше. Сьогодні хто у нас відзначався, давайте згадаємо, у другому періоді тільки рахунок був відкритий. Наприкінці другого періоду, коли з близької відстані пробив Максима Дуве Михайло Геворкян. Уже на першій хвилині періоду третього накидання від Фірсова від синій лінії. На підставлені грає Євгеній Абаджан. Як виявилося, ця шайба стала переможною. Ну і за 7 секунд до кінця основного часу вовки відіграли одну шайбу. Відзначився Іван Федосов, але цього було замало для того, щоб зачепитися за очки у цій зустрічі. Багато вовки згаяли до того і, напевно, що будуть себе картати за це, тому що, ну, дійсно, моменти в більшості потрібно реалізовувати.
На цьому будемо прощатися. Слідкуйте за українською хокейною лігою на експорті, на експорт.ua. Завтра, ще раз нагадаю, два матчі. Кременчук проти Білого Барсу і Донбас проти Дніпра. Для вас цей матч коментував Олександр Черненко. На все добре, до нових зустрічей на хокеї.